Звільнення керівників ряду департаментів та призначення нових. Черговий транш для одеських тепловиків та тимчасова відмова від будівництва альтернативної дороги до порту. Виділення земельних ділянок та роздача комунальної власності приватним особам. Всі ці та багато інших питань було розглянуто в ході сесії Одеської міськради. На цей раз з меншою, ніж зазвичай, кількістю депутатів, але з більшою, ніж зазвичай, кількістю проєктів, внесених з голосу. Подробиці знає Христина Немченко. Після прийняття порядку денного депутати ще з декілька десятків питань внесли з голосу і почали розглядання. Наприклад, виділили 5 мільйонів гривень на ремонт будівлі, де розміщується слідче управління ГУНП. Там необхідно відремонтувати дах, він нібито протікає. Але депутат Ганна Познякова запевняє, там аж ніяк не ремонт йде, а добудова третього поверху. Буквально вчера на бюджетной комиссии департамент городского хозяйства просил выделить дополнительно к программе поддержки ОСМД 3 миллиона гривен. И почему-то этих денег на ремонт инженерных сетей в домах одесситов не нашлось. Но при этом мы позволяем себе такую роскошь, как ремонт следственного управления на проспекте Шевченко. Причем общая смета этого ремонта 25 миллионов. И те комментарии, которые звучали сегодня в зале о том, что там идет ремонт крыши, они не соответствуют действительности. Там идет надстройка третьего этажа. Ще 75 мільйонів гривень депутати вирішили виділити на чорну діру – комунальне підприємство теплопостачання. Та не всі голосували за це рішення. В том году был потрачен миллиард гривен на содержание коммунального предприятия. В этом году мы уже подбираемся к этой цифре. То есть сколько денег мы должны потратить в следующем году, вместо того, чтобы на этот миллиард гривен построить школы, сады, больницы. Втім, на самому підприємстві запевняють, це вимушена міра. Поверьте мне, данная ситуация сложилась не из-за каких-то там субъективных причин. Это объективная картина по всей, в принципе, стране. Потому что вот, если вы читаете новости, харьковские тепловые сети только вот погасили задолженность по заработной плате за 3 месяца, опять же, с помощью дотации городского бюджета харьковского уже. І багато інших городів. За майже з десяток питань, які стосуються комунальної власності, депутати вирішили проголосувати одним блоком. Крім того, палац моряків на Приморському бульварі частково віддали під забудову. Там з'явиться нова будова. Втім, в мерії запевняють, нічого історичного під час будівництва не торкнуться. Рішеннями консультаційних советов Міністерством культури встановлено фасад – памятник, флигеля – не памятник. Первоначально владелец имущественного комплекса, ну или здания, отвел всю землю. Так как было установлено флигеля – не памятник, это памятник, соответственно, разные кодификаторы использования земельных участков. Соответственно, он сегодня землю, которая была уже отведена, делит на участки, на котором находятся флигеля, для возможности их реконструкции, не реставрации, реконструкции. И здание, которое здесь находится на флигеле, это памятник культурного наследия, с которым кроме реставрации больше ничего делать нельзя. Планували депутати проголосувати і за альтернативний в'їзд в порт. Втім, у багатьох присутніх виникло чимало питань. То чому в'їзд планують зробити платним, то чи взагалі там його планують розташувати. Тож питання вирішили відкласти. Є й добрі новини. Парк ентузіастів, який знаходиться в Суворовському районі, офіційно внесли до списку зелених зон. Таким чином люди, що боролися за територію, святкують перемогу. Нагадаємо, нещодавно мерія планувала в частині парку побудувати дитячий садок. Врешті для закладу знайшли нове місце. Мы вместе сработали эффективно. Я считаю, что это общая победа и прецедент в городе, потому что появляется новый парк на том месте, где раньше даже не было, по сути, ни зеленых насаждений, ни парков. И утверждение границ именно нового парка. Для Одессы это прецедент, тем более в таком объеме. А ще під час сесії мер зробив нові несподівані призначення. Так, Дмитро Жеман, який очолював КП «Одесміськелектротранс», тепер став головою департаменту міського господарства замість Олександра Козловського. А майстриня піару та журналіст Юлія Нікандрова очолила службу у справах дітей замість звільненої Ірини Дамаскіної.
Христина Немченко, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.